Прогноз погоди на понеділок, 4 вересня. Схід сонця – 6 година 14 хвилин. Захід – 19 година 27 хвилин. Місяць у Водолії – 15-та місячна доба. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 6 градусів. В Миколаєві був зафіксований у 2003 році, а найвищий – плюс 31,3 у 1951 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням. Опади малоймовірні. Вітер південно-східний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 37%. В Миколаєві нічна температура – плюс 17 градусів, а в день – плюс 29 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 17, плюс 20 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 22-30 градусів вище нуля.